Ну, нарешті в додатку «Дія» з'явилось унікальне, правильне, актуальне опитування громадян. Ви знаєте, в умовах того, що громадяни не знають, що буде завтра, буде наступ на великі міста чи не буде. Будуть вони банально завтра при своїх життях, квартирах, родичах, здоров'ї, роботі. Вони не знають. І нічого, крім ось цього, що в «Дії» з'явилося, запитати у громадян не можна. Це дуже актуальне питання, це вкрай актуальне питання. Воно буде визначати наше майбутнє. І від того, як ви проголосуєте, буде залежати дуже багато чого. Знаєте, чиновники, коли почитають відповіді на ваші запитання, вони їх обов'язково врахують. І це стане ключовим поворотним моментом того, що влада таки реально почула громадян. Влада таки реалізувала свою обіцянку про те, що все будуть опитувати в громадян, все будуть питати у громадян України, і ніяке серйозне рішення не буде відбуватися без громадян України. Що це за опитування? Відкрийте «Дію» і подивіться. Кому лінь, телеграм, щоб ці профілю, там є. Але це дуже важливе питання. Дуже важливе. Ну, а хто вже бачив, в коментарях напишіть, щоб не злились ті люди, які кажуть, що їх відправляють в телеграм. Підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на ютуб. Все це в шапці профілю, поки воно є. Поки нам з вами не закрили рот. Бо потім нас будуть питати тільки про це. Про те, що в «Дії». А все інше вас питати не будуть. Та, власне, вас вже ні про що не запитують.